Дорога Дрогобицька громада та гості нашого древнього славного міста Дрогобича, вітаю вас з Днем міста. Дрогобич гордо несе свою славу день за днем, з покоління в покоління, вже понад 925 років. Наше місто наповнене гомоном студентів, поважністю наукової і культурної інтелігенції та оповите історією про франкові стежки та шульцівські мозаїки. Дорогі дрогобичани, разом з вами тішуся за усі успіхи Дрогобича та переживаю за його негаразди. І щиро вірю, що разом ми зможемо зробити наше місто більш привабливішим та заможнішим. Це потребує зусиль від кожного з нас. А починати робити місто кращим треба з банальних речей. Прибирати під'їзди та не викидати під ноги сміття. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Всі ми хочемо жити не в тому місці, яке нам залишила радянська система, а в тому, в якому відчувався в дух Європи. І ми до цього йдемо маленькими, але впевненими кроками. Відновлюємо парки та дитячі майданчики, ремонтуємо вулиці, прокладаємо нові трубопроводи, реставруємо архітектурні пам'ятки та зводимо нові постаменти. Також активно працюємо над відновленням туристичної привабливості міста. Адже кожна копійка для нашої казни привезено туристами. Це як капля води для оазиса. Я впевнений, якщо дрогобичани любитимуть своє місто, то повік не згасне його слава, бо його майбутнє залежить від кожного з нас. Зичу всім любові, мудрості, поваги та терпіння, а нашому славному Дрогобичу – процвітання. Зі святом вас!